Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, вчора через патологічну жадібність президента Порошенка, який намагався переламати парламент через коліно для того, щоб протиснути контрольований ним склад Центральної виборчої комісії, фактично виникла нова політична криза. Президент Порошенко 4 роки не міняє склад Центральної виборчої комісії з однієї причини. Тому що у нього немає іншого способу перемогти на виборах, аніж фальсифікації. Саме тому, зловживаючи посадовим становищем і повноваженнями президента України, всупереч вимогам Конституції України, Петро Порошенко вніс подання на новий склад ЦВК, де фактично 10 із 15 кандидатів будуть афілійовані з ним, залежні від нього, і таким чином матимуть можливість фальсифікувати результати виборів. Команда Радикальної партії зробила все для того, щоб вчора в парламенті цей план не пройшов, тому що контрольована президентом більшість у Центральній виборчій комісії – це пряма дорога до фальсифікації виборів, до того, щоб українців, як і раніше, в 2004 році і в інших роках, будуть просто красти право вибору. Найсвятіше право, право голосу і право вибору. Ми не дали можливості Порошенку узурпувати владу в ЦВК. Ми захистили парламент і захистили право українців мати можливість проводити чесні вибори, щоб бюлетені, які вкинуть у скриньки, щоб їх хто не підмалював, не намахлював і не вкрав. Але цього абсолютно недостатньо, тому що та політична криза, яка виникла вчора, вона потребує розв'язання. Зупинятися не можна. Сьогодні є можливість провести тектонічні здвиги в політикумі для того, щоб створити ситуацію для економічного зростання, щоб українці повірили у владу, щоб українці контролювали владу. І все це дасть можливість відновити не лише керованість владою, а головне – економічне зростання, як головне підґрунтя для зростання добробуту людей. Команда Радикальної партії пропонує на наступний парламентський тиждень, який останній на цій сесії, план дій, який дасть можливість українцям побачити, що влада підконтрольна і залежна від людей, а не зовні чи від корупційних інтересів. Ми вимагаємо від президента внести до парламенту нове подання на новий склад Центральної виборчої комісії, де будуть представлені всі політичні партії, представлені у парламенті, для того, щоб був баланс і для того, щоб не було можливості комусь одному зловживати впливом на Центральну виборчу комісію. Ключове для боротьби з корупцією – це зміна політичної виборчої системи. Тому що коли купують голоси на виборах, потім приходять до парламенту і грабують українців. Ми наполягаємо на тому, щоб парламент наступного тижня розглянув новий закон про вибори за пропорційною системою, відкритими списками, для того, щоб скасувати корупційну мажоритарку і щоб не було можливості займатися корупцією. В 2015 році я і моя команда зареєстрували закони про процедуру імпічменту та президента України і про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Ми наполягаємо на тому, щоб парламент наступного тижня розглянув ці два вкрай важливі закони для того, щоб всі були під законом, всі були відповідальні перед людьми і щоб парламент отримав контрольні повноваження, коли виконавча влада зловживає, щоб можна було притягувати до відповідальності. Вкрай нагальне і важливе питання – це скасування депутатської недоторканності. Ми знаємо план не збирати позачергову сесію цього питання. Ми не бачимо необхідності збирати позачергову сесію. Скасувати депутатську недоторканність можна вже наступного тижня. Оцей наш пакет глобальних тектонічних змін в українській політиці. Новий незаангажований склад ЦВК, новий закон про вибори, закон про процедуру імпічменту президента України, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, зміни до Конституції в частині скасування депутатської недоторканності – це план Ляшка по подоланню корупції, по встановленню відповідальності влади перед народом, по економічному зростанню в країні і по відновленню України. Без сильної, підконтрольної народу влади не буде майбутнього України. Без економічного розвитку не буде достатку в українських сім'ях. Риба гниє з голови. Ми пропонуємо відрубати цю гнилу голову і навести лад у владі, зробити президента, депутатів, уряд від самого верху до самого низу відповідальними перед людьми, рівними перед законом і перед совістю. А в кого немає совісті, буде сидіти в тюрмі за зловживання.
Влада намагається наступний тиждень зробити бездіяльним. Мовляв, немає голосів, уже кудись путівки побрали і так далі, так далі. Учора ми показали, що і без фракції БПП парламент здатен приймати рішення. Я звертаюся до всіх інших фракцій парламенту. Не зупиняйтесь на досягнутому. Промедлення смерті подобно. Як казав один відомий класик, вчора рано, завтра пізно. Сьогодні прийшов момент, коли парламент здатен прийняти рішення, які змінять країну, які змусять владу бути відповідальною, які приберуть реальну ґрунт для корупції, а не ту імітацію із створеннями розбухлих так званих антикорупційних органів з мільярдними бюджетами, які фактично стали інструментами у політичній боротьбі. Нам треба реальне відновлення країни. Нам треба реальне підвищення доходів українців. Для цього зростання економіки, відновлення влади, залізна дисципліна, наведення порядку, прийняття інструментів, щоб кожен від президента до рядової звичайної людини були рівні і відповідальні перед законом. Це план Ляшка для України. Дякую. Я запрошую до слова народного депутата Барну.